Давно в мене не виходили відео, бо останній місяць був насиченим та важким. Як то кажуть, був не в ресурсі. Тому сьогодні я хочу випустити більш розважальне відео, але з елементами програмування. Як завжди. Один з моїх улюблених фільмів це 21. Воно так і називається просто числом 21. І це вже відносно старе кіно 2008 року, яке, звісно, я вже неодноразово переглянув. І там є одна цікава тема, де головний герой Бен Кембл, студент MIT, розв'язує на парі задачку. Задача створена на основі вікторини, і її розв'язання породило дуже багато питань. І мова йде про парадокс Монті Голла. В оригіналі це звучить як Monty Hall Problem. Назване воно на честь того самого ведучого американського телешоу Let's Make a Deal. Також хотів би подякувати тим людям, хто, не дивлячись на період складнощів та відсутності в мене ресурсу записувати відео, все ще мене підтримує та спонсорує. В листопаді до спонсорів приєднався Віктор Петрик, який обрав найвищий рівень спонсорства. А в цьому місяці, в грудні, він продовжив свою підписку. Я завжди слідкую за підписками, коментарями, відгуками, тому мені дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною та підтримуєте. До речі, найвищий рівень спонсорування Insider включає в себе дзвінок зі мною 1 на 1 за кожен місяць підписки. Тема дзвінку може бути будь-якою. Я можу допомогти проконсультувати, порев'ювати код, допомогти підправити CV та багато-багато іншого. Це вже абсолютно ваше право, як скористатися цією можливістю. А щоб скористатися, пінганіть мене у телеграм-чаті або напишіть мені на електронну пошту. А вже там я вам відповім, чи у приватних, чи залиште контакти, як ви хочете, щоб я з вами зв'язався. Також, якщо вам цікаво трохи більше дізнатися про моє життя, ви можете підписатися на YouTube канал, де ми з моїм другом та колегою Олексієм Лонковим запустили новий подкаст «Душні балачки». Топова назва, еге ж? Фішка цього подкасту в тому, що між випусками ми майже не спілкуємось між собою. І записуємося ми приблизно один раз на 2 тижні, де ділимося своїми новинами, проблемами, думками та спілкуємось на різні теми. Все, як і відбувається у звичайному житті. Особливо, коли рідні та друзі знаходяться у різних містах та навіть країнах. На жаль. А коли в мене нема натхнення записувати відоси, я ділюсь чимось особистим у своєму телеграм-каналі. Тож можете підписатися і туди також. А також ловіть посилання на інші соцмережі. Наприклад, в моєму гітхабі можна завжди знайти щось цікаве, а якщо вам щось сподобалось, можете тискнути зірочку. А якщо ти тут новенький, не забудь підписатися на цей канал, поставити вподобайку та тискнути дзвіночок. Звісно, щоб не пропустити виходу нових відео. А в кінці відео ще й залиш коментар. Нарешті можемо переходити до самого фрагменту відео, щоб зрозуміти, про що буде йти мова. Не бійтеся, цей фрагмент нічого не спойлерить відносно сюжету. Це на випадок, якщо ви ще не дивилися цей фільм, але хочете подивитися. А зараз ми дамо Бену ще один шанс проявити себе. Назвемо це задачкою про ведучого телегри. Гаразд? Бен, ви учасник телешоу. І вам треба вибрати якісь одні двері з 3. Ясно? За одними з дверей новеньке авто, за 2 іншими козли. Вибирайте двері, Бен. Двері номер 1. Двері номер 1. Бен вибрав двері номер 1. Так, зараз ведучий, який добре знає, що ховається за кожними дверима, вирішує відчинити інші двері, наприклад, двері номер 3. І ми бачимо там козла. Далі. Бен. Ведучий запитує. Бен, ви вибираєте двері номер 1 чи, може, 2? Ну? Чи варто вам змінити свій вибір? Так. Стоп. Пам'ятайте, ведучий знає, де саме авто. А що як він хоче вас збити своїми психологічними штучками, щоб підсунути козла? Ну, мені це байдуже. Моя відповідь ґрунтується на статистиці, на заміні змінної. Заміні змінної – це було просте питання. Так, яке все змінило. Просвітіть. Ну, від початку ймовірність правильної відповіді була 33,3%. Але після того, як він відчинив двері, вона складає 66,7%, якщо я зміню свій вибір. Тому я вибираю двері номер 2 і дякую за додаткові відсотки. Точно. Запам'ятайте, якщо ви не знаєте, які двері відчинити, завжди враховуйте заміну змінної.
Більшість людей би не передумала через параною, страх, емоції. Але містер Кембл відкинув емоції, а лише рахував і вмостив свій зет у новеньке авто, в якому зручніше, ніж на козлі. Усе, закінчили. На сьогодні все. Дякую. Що ж, цей фрагмент ми подивилися, тож які думки? Якщо хочете осягнути це самостійно, то поставте саме зараз на паузу та розберіться. А далі я спробую візуалізувати та пояснити, чому саме це названо проблемою або парадоксом у перекладі. Але в оригіналі проблема мені подобається значно більше, бо її можна довести та вирішити, на відміну від парадоксу. Що ж, давайте для початку тоді візуалізуємо, що ми хочемо зрозуміти та в результаті отримати. Умови доволі прості. В нас є 3 двері, і за однією з них нас очікує автівка. Вийшло не дуже гарно, але вже як є. І якщо в нас були б одні двері, тоді шанс виграти був би 100%. Так як в нас 3 двері, ми ділимо 100% на 3 та отримуємо на кожній двері 33 та 33,333%. Давайте це запишемо. І давайте уявімо, що ми обрали перші двері. Нагадую, що правильний шанс обрати правильні двері в нас складає 1/3, всього лише. Далі за умовами вікторини ведучий що робить? Він відкриває нам якісь інші двері, за якими точно не буде автомобіля. І, наприклад, він відчинив нам 3 двері. І ми побачили, що за ними автомобіля немає. Тож у здоровому глузді ми не будемо обирати 3-й варіант, бо він програшний заздалегідь. І далі ведучий нас питає, чи хочемо ми змінити той вибір, який ми зробили на початку. І у фрагменті фільму нам пояснюють, що ми обов'язково повинні змінити наш вибір, бо це додасть нам відсотків. Як це працює? Спочатку в нас було 33,3%, щоб перемогти. Далі, коли ведучий нам відкрив 3 двері, він подарував нам ті 33,3% на шансів на перемогу, показавши, що за тими дверями нема автомобіля. Але ці відсотки фактично нікуди не дівалися. Але й другі двері також мають свої 33%. Тому фактично, якщо ми змінюємо свій вибір, ми об'єднуємо ось ці відсотки і отримуємо разом вже 66,6%. І в нас значно більше шансів перемогти. Але це не гарантована перемога, це лише 2/3, бо на початку ми могли також обрати другі двері, за якими справді був автомобіль, і тим самим змінивши вибір на перші двері, за якими там, наприклад, коза, то ми програли. Ну, якщо, звісно, ви не хотіли собі козу. Але шансів перемогти, змінивши свій вибір, залишається все ж більше. Але чому це фактично названо проблемою або в перекладі парадоксом? Бо є 2 точки зору. Давайте почнемо з протиставлення. Фактично в нас є 3 двері, і на моменті, коли ведучий відкриває нам 3 двері, для прикладу, в нас їх залишається тільки 2, і ми працюємо тільки з цими вихідними даними. І в цьому варіанті нас фактично на кожній двері по 50%. І насправді для нас, людей, цей варіант більш логічніший, бо неважливо, що до того нам відкрили двері, все одно в наш шанс залишається 50/50, бо автівка знаходиться тільки за одними дверями, а за іншими або нічого, або коза, або щось інше. Тож зараз, змінюючи чи не змінюючи наш вибір, у нас буде 50%. Так ми собі це пояснюємо. Але це працює тільки за умови, якби в нас спочатку було всього лише 2 двері, і ми знаходились тільки в цих умовах. Щоб це стало більш зрозуміло, нам потрібно просто збільшити кількість тих дверей, які спочатку існують. У нас були одні двері, другі двері, треті двері, і ми з цього починали. Але уявіть, що цих дверей було, наприклад, дуже багато, там 10, 100, 1000, мільйон. І от який шанс того, що називаючи перші двері спочатку, ми попадемо в потрібно, бо ми не знаємо, де автомобіль. Але потім суддя візьме та відкриє нам усі ці двері зайві, за якими точно нічого немає. То на початку я намалював, скільки тут, 8 дверей, то шанс попасти в потрібну в нас всього 12,5%. І звісно, з великою долею ймовірності ми помилимось. Але якщо ведучий нам далі відкриє усі ці двері та покаже, що за ними нічого немає, то нам точно варто було б змінити нашу думку та обрати інші двері. Бо тут шанс залишається все ще 12,5%. Але якщо ми змінимо нашу думку,
Ми об'єднуємо всі ці відсотки на перемогу, і шансів перемогти в нас стає дедалі більше. І саме ось це пояснення, коли ми домальовуємо більшу кількість дверей і відкриваємо їх одночасно, допомагає зрозуміти логіку цієї проблеми та як її вирішити. Але якщо я вас все ще не переконав, якщо ви все ще думаєте, що шанс перемогти завжди буде залишатися 50 на 50, якщо у вас всього дві лише двері, я пропоную провести симуляцію за допомогою мови програмування JavaScript, бо мені просто буде легше на JavaScript це зробити. І ми разом побачимо, який реальний шанс того, що ми можемо перемогти з більшою кількістю відсотків, якщо ми будемо змінювати наш вибір. Або ні. Тож давайте я створю новий файл. І далі ми будемо і писати код, і знову візуалізувати, щоб не загубитися, що саме ми робимо на даний момент. Тож для початку мені знадобиться функція, яка дозволить генерувати число від 0 до 2, бо в програмуванні ми починаємо відлік в масивах не від 1, щоб отримати 1, 2, 3, а від 0, тобто 0, 1, 2. Це буде симуляція тих самих дверей, яких ми маємо на початку, тобто 3 двері, і отримуємо цифру від 0 до 3. Тож напишу, наприклад, getRandomInt. Далі mathFloor, mathRandom помножено на 3. І в результаті ми отримуємо цифру від 0 до 2. Тобто 0, 1, 2. Далі нам потрібно написати функцію самої гри, тобто його процесу. Тож пишемо const_play. І далі ми будемо приймати один аргумент, який назвемо changeDoor. Тобто будемо перевіряти, коли ми змінюємо двері, а коли не змінюємо. І за замовчуванням ми не будемо їх змінювати поки що. Далі нам необхідно згенерувати ті самі двері. Тож пишемо doors. І створюємо масив з довжини 3. Але далі в нас буде callback, де ми будемо повертати індекс. Фактично нам це просто згенерує масив від 0 до 2. Тобто ми будемо мати 3 елементи тут. Далі ми згенеруємо якусь цифру, назвемо її choseOnDoor, і викличемо нашу функцію getRandomInt, просто щоб її отримати. Тобто ми отримуємо цифру від 0 до 2. Далі нам потрібно згенерувати ще одну цифру, яка буде позначати ті двері, за якою буде знаходитись машина. Тож назвемо її doorwithCar. І також getRandomInt. На цьому моменті варто підкреслити, що цифра, яка повернеться і тут, в getRandomInt, і тут, іноді може співпадати, іноді може не співпадати. Тобто гарантія того, що обрані двері будуть тими самими або не будуть з тими дверями, де ховається машина, це значення нестабільне. Тобто ми можемо вгадати одразу, можемо не вгадати. Ми не знаємо. Далі вже цікавіше. Нам потрібно знайти ті двері, які ведучий нам відкриє. Тобто давайте спробуємо візуалізувати знову. Ось ми маємо 3 двері згенеровані, тобто doors. Давайте їх позначимо. Далі ось тут у нас є зміна doorwithCar, тобто це одна з якихось дверей. Наприклад, хай буде ця. І ще в нас є зміна choseOnDoor. Це можуть бути як ті самі двері, там де є машина, а може якісь інші двері, тобто, наприклад, треті. І ведучий, знаючи, що тут є машина, а тут ми, наприклад, зробили свій вибір, або навпаки, він повинен нам відкрити другі двері. Тож давайте спробуємо зобразити це кодом. І ми будемо в масиві doors шукати ті двері, які точно не є дверями, де є машина, а також тими, де точно на наш вибір. Тобто ведучий буде відкривати якісь інші двері. І далі ми напишемо вихід з нашої функції у тому випадку, якщо в аргумент нашої функції changeDoor ми все ж таки залишаємо false, тобто
ось таким чином. І ми просто повертаємо умову, якщо door with car співпадає з тими дверями, які ми обрали, тобто chosen door. Але далі в нас буде умова, якщо ми все ж таки змінюємо наші двері після того, як ведучий нам відкриває інші, ми будемо повертати перевірку, що якщо двері, за якими знаходиться машина, door with car, дорівнює тим дверям, які будуть знайдені за умовою, що ці двері не дорівнюють першим обраним дверям, тобто ми змінили вибір потім, та не дорівнюють тим дверям, які нам відкрив ведучий, тобто open a door without car. Все, в принципі, сама функція з умовами гри в нас вже є. Але нам потрібна деяка статистика, тому я пропоную ще написати функцію симуляції цієї гри з певним повторюванням. І давайте повторювань в нас буде, наприклад, 10 для початку. Тобто, скільки симуляцій ми хочемо запустити. Далі створимо зміну Victories. Тобто, скільки раз ми перемогли. І далі запустимо цикл. Де ми будемо просто доплюсовувати до Victories те значення, яке буде повертатися в нас з Play, і туди ми будемо також передавати зміну ChangeDoor. Та й все. Тут нагадую, що ми повертаємо булове значення, що в цій умові, що в цій умові, і воно автоматично буде конвертовано в число, якщо ми робимо тут плюс дорівнює. Тобто, якщо false – це 0, якщо true – це 1. Далі пропоную порахувати в наш winRate. І виведемо якесь повідомлення, щоб показати цей winRate. Так, здається, я ніде не помилився, сподіваюсь на це, але якщо що, нам термінал все покаже. І далі нам потрібно просто законсолити результат. Але в другому випадку ми будемо змінювати двері. В першому ні, бо за замовчуванням ChangeDoor в нас стоїть false. Тобто ми прогонимо симуляцію 10 разів, коли ми не змінюємо наш вибір. І потім ми прогонимо ще раз 10 разів, коли ми будемо змінювати наш вибір. Тож, давайте збережемо цей файл. І далі запустимо термінал, де нодою виконуємо просто наш файл. Добре, ми маємо якісь помилки. І тут просто орфографічно я помилився не repeats, а reappears. Давайте спробуємо ще раз. Так, тут ми отримали результат, але чомусь тут замість 70% в нас залишається 0. Так, з рахуванням того, що в нас перший раз усе рахується, а не рахується тільки другий раз, коли ми передаємо true,
тобто change_door, змінюємо значення на true і передаємо це значення у функцію play. В play ми приймаємо change_door також true, тобто ми ігноруємо оцю умову і рухаємося далі. Певно, ось в цій умові в нас проблема. Давайте ретельніше подивимося. Окей, я тут просто не повертаю нашу перевірку, і через це у нас не працює. Ось зараз це все повинно виправитися. І давайте прогонимо симуляцію ще раз. І ми бачимо, що в нас відсоток перемог, коли ми не змінюємо двері, 50%, коли змінюємо 60%. Давайте спробуємо ще раз. Ці відсотки трохи скачуть. Але це тому, що в нас дуже мало спроб. Всього 10 разів ми намагаємось повторити. Давайте збільшимо це число, наприклад, на 10 тисяч. І спробуємо ще раз. І тепер ми бачимо, що в нас цей показник, коли ми не змінюємо двері, завжди в нас колихається в межах 33%, а коли ми змінюємо двері, то в нас буде 66%. Тобто таким чином, за допомогою мови програмування, можна сказати, математики, ми без емоцій, без якихось власних думок можемо довести, що дійсно, якщо ми будемо змінювати ті двері за умови, які ми маємо, то як результат ми будемо перемагати частіше. Не завжди, але шансів нас стає більше. Але варто ще пам'ятати, що цей вибір постійно повинен бути статичним, тобто усі умови задачі, які ми маємо, вони мають повторюватись завжди. Бо є, наприклад, інші умови, коли ведучий відкриває інші двері тільки у випадку, коли ми правильно вгадали, чи навпаки неправильно вгадали перші двері у першій спробі. Та ще певні варіації та умови. Зараз ми розглядаємо найпростіший варіант, який розглядається усюди, зі статичними умовами, і тільки в цьому разі ми дійсно будемо перемагати частіше. Такі ось справи. Звісно, те, що ми вирішили цю задачку за допомогою JavaScript, не додає довіри. Але вже як є. Якщо хочете, можете написати це на іншій мові програмування. Але на цьому все. Віктор та Тимур, які стали спонсорами рівня Донатор та Інсайдер, побачать це відео на тиждень раніше за інших. А для вас це відео вийде приблизно на Різдво. Тому, користуючись нагодою, хочу вас всіх привітати та обійняти. Якщо ви поруч з рідними, скажіть, як ви їх цінуєте та любите. А всіх, хто захищає нас в надлюдських умовах, хочу виразити вдячність за ще один рік нашого життя. Ми не перестаємо вас підтримувати та донатити. Бережіть себе та повертайтесь додому, до рідних, до сім'ї, до близьких, живими та неушкодженими. В цьому році я, напевно, вже відкланяюсь, тож до зустрічі у наступному та бажаю гарних свят, друзі. Па-па!